Усім доброго дня. Хотів розказати про дробілку дровосік DS120. У мене вона вже знаходиться близько року. Заказував наложкою з круглими валами. Зараз покажу. Користуюсь уже протягом року, виробітки немає. Все. Це вже готова продукція. У мене рубає 10 см. Того, що я не взяв мотор, за слабий взяв. Зараз покажу, як у роботі. Так. Так що я вам скажу, всім рекомендую цю фірму. До зустрічі.